Да. Доброго дня всім глядачам, доброго дня, пані модератор, і доброго дня, шановні журналісти. Перш за все, хотів би коротко розказати про те, про що сьогодні ми будемо розмовляти. Ну, найголовніша тема сьогоднішнього заходу для мене – це безпосередньо ветеранська політика. Чому наразі на цьому акцентую увагу? Тому що багато років у нас в державі були ветерані різних вікових категорій, різних воєн, різних соціальних статусів. Але хотів би зазначити, що безпосередньо самої системи ветеранської політики, на жаль, в державі не було побудовано. Якщо ми трошки повернемось в історію, то до 2014 року у нас в країні були ветерани Другої світової війни і особи, які приймали участь в бойових діях на території інших країн, таких як Афганістан, а також інших миротворчих місіях. І, відповідно, був певний соціальний запит, була певна проблематика даних осіб. І, відповідно, держава реагувала на ті чи інші виклики певними заходами, які проводилися. Відповідно, у нас в державі існує головний ветеранський закон, який називається «Про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту». Він був написаний ще в далекому 1993 року. І, відповідно, з плином років до нього нашировувалися певні норми, він наповнювався, має дуже багато статей, пунктів, передбачає ряд державних соціальних гарантій та інших, які безпосередньо в певний період часу відповідали своїм вимогам, але, тим не менш, не мають якогось чіткого структурованого системи, такої самої державної політики. У 2014 році, відповідно, ситуація докорінно змінилася після того, як почалася російсько-українська війна, яка поетапно у нас почалась з антитерористичної операції, в 2018 році перейшла до фази ООС, відповідно, ну і з 24.02. 2022 року, відповідно, повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Відповідно, до 24.02 загальна сума ветеранів всіх категорій складала порядку 1 100 000, це починаючи з Другої світової війни. Відповідно, з 2014 року всі особи, які приймали участь в бойових діях, це, відповідно, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та члени родин загиблих, ця вся категорія складає порядку 467 з невеликим тисяч осіб. І, відповідно, абсолютно змінилась з 2014 року і вікова категорія. Зрозуміло, що якщо ми будемо говорити про ветеранів війни, які приймали участь там в Другій світовій війні, там учасники війни і такі інші категорії, зрозуміло, це люди поважного віку і мають певний соціальний запит, певні потреби медичного характеру та інші соціальні проблеми. Відповідно, з 2014 року у нас у війні прийняла участь абсолютно інша категорія, дуже багато молодих осіб, дуже багато добровольців, які, починаючи з Майдану, пішли захищати територію України. І тому, відповідно, переважна більшість цих осіб – це люди молодого віку. Тому, відповідно, соціальний запит, він докорінно змінився, і, відповідно, держава має вживати всіх необхідних заходів для того, щоб адекватно реагувати тим викликам, які наразі є. Ну і що хотілося б із основного сказати, що на сьогоднішній день нами було, як міністерством, реалізовано ряд проєктів, внесено багато змін в нормативно-правові документи. І безпосередньо наразі для нас одним із пріоритетних напрямків нашої діяльності є, відповідно, побудова ключового проєкту – це створення системи переходу від військової кар'єри до цивільного життя, яка адекватно реагує на ті вимоги, які з'являються. Ми розуміємо, що по завершенню війни нашою перемогою у нас буде велика демобілізація, дуже багато осіб залишить військову службу, дехто з них продовжить військову службу за контрактом, але багато, більшість звільниться, і держава вже зараз має мати чіткі плани на цих осіб, як задовольнити всі їхні потреби, як знайти їм правильне місце, як реалізувати цю потужну рушійну силу, оскільки
відповідно до Конституції України, особа, яка захищала незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, це особа, яка виконала основний обов'язок Конституції. Тому для нас статус учасника бойових дій – це один з найшанованіших в нашій державі. І, відповідно, держава має вибудувати систему, яка чітко буде формувати в суспільстві розуміння поваги і відношення адекватного до учасників бойових дій, до родин загиблих захисників України. І безпосередньо створити всі умови для того, щоб цей потенціал цих осіб, весь їхній унікальний досвід реалізувати успішно в цивільному житті. Такий короткий екскурс. Ну і, будь ласка, я думаю, буде продуктивніше, якщо ми перейдемо до формату запитання-відповідь. Дякую. Дякую. Шановні колеги, запрошую і починаємо питання з Миколаєва. Ігор Данілов. Так, я вітаю. Мене чути? Так, чути. Добрий день. В мене питання щодо гарантій, фінансових гарантій з боку держави цим категоріям українців, зокрема, якщо ми кажемо про проєкт державного бюджету на наступний рік, що відомо вам з цього приводу? Да, дякую. Насправді дуже слушне питання, тому що безпосередньо наразі дуже велика наша увага націлена на безпосереднє супроводження проєкту Закону України про державний бюджет. Пані міністр Юлія Лапутіна відстояла всі закладені нами попередньо бюджетні програми в тих обсягах фінансування, які ми просили в бюджетному запиті безпосередньо перед Міністерством фінансів. Ну, найбільшою статтею і в цілому це одним із найбільших проблемних питань в нашій державі є забезпечення житлом захисників та захисниць України, а також осіб з інвалідністю внаслідок війни, родин загиблих захисників України. Тому попередньо в проєкті Закону України про бюджет на 2023 рік передбачено порядку 5,5 мільярдів гривень. Наразі ми очікуємо безпосередньо вже парламентські слухання, розгляд цього законопроекту, і будемо сподіватися, що народні депутати безальтернативно підтримують закладені безпосередньо по нашій лінії видатки для бюджетних програм. Також із важливого закладені кошти для одноразових грошових виплат у разі загибелі або отримання поранень, контузій, каліцтв, які в подальшому призвели до отримання військовослужбовцями групи інвалідності відповідних. Також це психологічна реабілітація, ну, а також інші програми, якими опікується Міністерство у справах ветеранів України. Дякую. Ігоре, у вас більше немає питань? Будемо переходити до наступного питання від Олександра Разумного з Дніпра. Родичі загиблих бійців стверджують, що досі на державному рівні існують відмінності у статусі між учасниками АТО та учасниками бойових дій після 24 лютого 2022 року. У Кам'янському Дніпропетровській області сім'ї загиблих пропонують усіх учасників українсько-російської війни з 2014 року, згідно зі статтею 17 Конституції України, наділити статусом «Захисник України». Законопроект перебуває у Верховній Раді. Чи можна його прийняти? Як це позначиться на соціальному захисті ветеранів війни? Да, дякую за питання. Ну, перш за все, хотів би сказати, що до 2022 року члени родин загиблих військовослужбовців мали статус, відповідно до закону, він був прописаний як особи, на яких поширюється чинність даного закону. Зрозуміло, що члени родин загиблих говорили про те, що це є зневажливо для них, і держава в усіх своїх нормативно-правових документах і в усіх своїх підходах має визначати значущу роль
загиблих бійців і, відповідно, підтримати їхніх родин і на ідеологічному рівні. Тому нами безпосередньо було напрацьовано законопроект про внесення змін до закону України про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту, в ключі якого ми передбачили створення окремої категорії, яка називається «Члени родин загиблих захисників і захисниць України». Відповідна категорія охоплює всі родини загиблих, починаючи з 2014 року. Тобто ті особи, які загинули, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, незалежно від збройного формування, в якому вони виконували бойове завдання, їхні родичі отримують відповідний статус. Да, дійсно, є певне розмежування серед родин загиблих, що стосується безпосередньо там і розмірів виплат, які вони отримували, починаючи з 2014 року, тому що поетапно ці виплати збільшувались, да, подейкують, що є певна соціальна несправедливість, але міністерство над цим також повноцінно працює спільно з іншими центральними органами виконавчої влади для того, щоб всі ці проблемні питання унормувати. Тому, відповідно, всі особи, які мають даний статус, починаючи з 2014 року, мають право користуватися пільгами на однаковому рівні. Дякую. Дякую. Наступне питання з Харківської області, Зміїв, Тетяна Логвіна. Чи не розглядається на котромусь з рівнів питання про можливість присвоєння статусу учасника бойових дій працівникам органів ДСНС, зокрема пожежним і саперам? Да, дякую за питання. Також важливе, не можна не відзначити дійсно подвиг і героїзм, з яким працівники ДСНС проявили себе під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Дійсно, ми всі стали свідками безальтернативно тих відчайдушних дій, коли під обстрілами і виконували свої службові обов'язки, і в подальшому займаються розмінуванням. Ну, перш за все, хотів би сказати, що працівники ДСНС безпосередньо мають право на отримання статусу учасника бойових дій, якщо вони відповідно до бойового розпорядження були залучені до процесів розмінування і таке інше. Якщо мова йде безпосередньо про залучення ДСНС для їх виконання безпосередньо там гасіння пожеж, евакуація людей і таке інше, то це безпосередньо службове виконання службових обов'язків. Тому тут потрібно чітко розмежовувати, але тим не менш право отримати відповідний статус вони мають. І рішення по кожному безпосередньому працівнику ДСНС приймається відповідною комісією, яка створена при службі. І цими питаннями опікується Міністерство внутрішніх справ. Дякую. Дякую. Наступне питання з Вінниці від Тетяни Щербатюк. Кажуть, що для визнання військовослужбовця загиблим потрібно ідентифікувати його тіло. Якщо вибух був таким, що важко знайти рештки тіла, або ж до того місця неможливо добратися, воно в зоні окупації, як бути в цьому випадку? Куди звертатись рідним загиблого? Чи визнають військовослужбовця загиблим, достатньо буде свідчень його побратимів? Да, дякую за питання. Ну, перш за все, хотів би сказати, що в подібних випадках першочергово встановлюється статус зниклого безвісти. Відповідно, родина має комунікувати з командуванням, з керівництвом військової частини, в якій військовослужбовець проходив військову службу і, відповідно, від якої відправлявся виконувати бойове завдання. Існує декілька варіантів, як вирішується це питання, вплоть до використання механізму встановлення факту смерті через суд, але це така крайня процедура. Але все ж таки повернемось до питання встановлення статусу зниклого безвісти. Якщо військовослужбовець, там, працівник поліції або іншого силового підрозділу всіх силових відомств України, перестає виходити на зв'язок. У нас в державі створено два дієвих органи. Перше – це уповноважений по питанням осіб, зниклих за надзвичайних обставин. Безпосередньо наразі це Олег Котенко. Його секретаріат утворено при Міністерстві реінтеграції. Вони безпосередньо займаються питанням функціонування Національного інформаційного бюро,
Якщо даний факт відбувається, члени родин звертаються до цього бюро і їм дають вичерпну інформацію стосовно дорожньої карти, як їм правильно діяти і так далі. Що стосується тих ситуацій, коли велись активні бойові дії і, наприклад, тіло не змогли евакуювати, оскільки там, наприклад, завалився там багатоповерховий будинок і під час бою це неможливо було виконати, або, знову ж таки, коли в результаті влучань артилерії тіло було знищено на маленькі фрагменти. Зрозуміло, що поки не буде тесту ДНК, дуже складно всі ці речі проводяться, але знову ж таки є багато кейсів, коли умовно побратими свідчать про те, що в ході бою особа загинула, але в подальшому знаходиться ця людина або в полоні, або знаходиться там якимось іншим способом змогла вибратись. Тому тут потрібно дуже виважено приймати рішення в цих питаннях. І знову ж таки потрібно звертатися або до уповноваженого з питань осіб зниклих безвісти, або до координаційного штабу, який утворений при головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Це два організми, які безпосередньо координують всю цю діяльність і зосереджують. Дякую. Дякуємо. Питання знову від Ігоря Данілова з Миколаєва. Бачимо вашу ручку. Нещодавно сталося відомо, що підготовлено законопроект щодо запровадження загального профілактичного медичного огляду ветеранів. Якщо вам відомо, про що йде мова, які там норми закладені? Так, я зрозумів, хоча не з самого початку вас хорошо почув, але в принципі в цілому питання зрозумів. Значить, мова йде про так називаємі чекапи. Наразі напрацьовується ряд перспективних змін. Наприклад, якщо ми говоримо про санаторне курортне лікування, то це більш такий застарілий підхід, і наразі держава має зосереджувати свої зусилля на безпосередньо дієвих заходах реабілітації фізичної, лікування медичного. Тому такі підходи міняються. Ну і знову ж таки, для того, щоб якісно і ефективно виконувати медичну функцію, потрібно постійно проводити моніторинг стану здоров'я безпосередньо ветеранів, для того, щоб, як умовно кажучи, якщо у вас там автомобіль, то ви постійно проводите технічний огляд. Так само має бути і з людиною, але цей процес наразі проходить ряд напрацювань, і я думаю, що трошки в подальшому, більш фахово, після вже безпосередньо прийняття конкретних рішень, я думаю, ми вийдемо в медіа з обширною інформацією і чітко розкажемо про все це. Але це все наразі проходить напрацювання, і я думаю, що незабаром ми побачимо конкретні результати по цьому напрямку. Дякую. Інна Бахтіна з Запоріжжя. Добрий день. Скажіть, будь ласка, на жаль, у нас після цієї війни буде дуже багато людей, які будуть жити з інвалідністю. У тому числі хтось залишиться без руки чи без іншої кінцівки. А що в нашій державі планується створити з приводу чи можливо закупівлі якихось сучасних технологій виготовлення протезів, чи можливо щось у цьому, ну, з цього боку буде зроблено, щоб люди отримували якісні протези? Да, дякую за питання, воно є дуже актуальним. Ну, перш за все, хотів би сказати, що я не є фахівцем в галузі медицини і реабілітації, але тим не менш хотів би зазначити наступне. Перш за все, питання інклюзії, безбар'єрності – це одне з головних питань, якими опікується перша леді України. А ми знаємо, що якщо на настільки високому рівні держава для себе визначає це пріоритетом, то однозначно результати будуть безальтернативні і беззаперечні. Що стосується створення на території України виробництв сучасних протезів, да, дійсно, така тенденція наразі існує.
особисто був присутній на ряді перемовин, але я думаю, що більш фахово все ж таки по цьому питанню нададуть відповідь безпосередньо спеціалісти. Але в цілому хочу сказати, що якщо порівняти проблеми для нашої держави, там, які у нас почались за період антитерористичної операції, потім операції об'єднаних сил, і ті проблеми, які зараз, це безпосередньо такі проблеми, як вимушені переселенці, це проблеми забезпечення житлом, це ті проблеми, з якими ми, як Міністерство у справах ветеранів, боролися подекуди в одиночку, то зараз безпосередньо ці питання набувають великого масштабізму і загальнодержавного рівня, тому що ніхто не очікував, що у нас половина держави має стати вимушеними переселенцями, переїхати до інших областей, а інколи і за кордон України. Тому всі ці питання будуть розглядатися державою комплексно. Збираються робочі групи в комплексі багатьох центральних органів виконавчої влади, які дотичні до цих процесів. І це питання однозначно також буде вирішуватись. Дякую. Дякую. Наступне питання – Житомирщина, Ольга Бортнікова. Мене цікавить питання волонтерів. Сьогодні вони дуже активно працюють як у тилу, так і на передовій, забезпечуючи найнеобхіднішим наших захисників і захисниць та цивільних людей, при цьому ризикуючи життям. Які є можливості, вимоги, порядок щодо одержання волонтерами статусу ветеранів війни, учасників бойових дій? Дякую. Дякую за питання. Скажемо так, складне і болюче питання, але тим не менш є чіткі лінії. Ну, перш за все, хотів би трошки прояснити ситуацію. Учасник бойових дій – це статус, відповідно до всіх міжнародних конвенцій, є поняття таке, як комбатант. І комбатантами являються особи, які зі зброєю в руках захищають, там, приймають участь у збройних конфліктах. Ну, відповідно, волонтери у нас зброю в руках не тримають. Але, беззаперечно, допомога волонтерів, єдність нації, це, ну, я думаю, держава Україна проявила єдність нашого суспільства, ну, в найкращих своїх рисах під час цього року і у війні з Російською Федерацією. Але, тим не менш, є декілька норм. Перш за все, якщо волонтер загинув або отримав поранення контузія каліцтва, яке в подальшому викликало групу інвалідності, такі особи мають право отримати відповідні статуси. Якщо людина загинула, то родина під час безпосередньо виконання завдання волонтера у зоні проведення бойових дій, його родина має право отримати статус родини загиблого. Що стосується учасника бойових дій, ну, це питання дуже складне і дискусійне. Є багато різних тенденцій, як і серед народних депутатів, тому що вони безпосередньо комунікують із волонтерами і реагують на ті запити, які до них поступають. Так само і до нас дуже багато запитів подібних поступає. Але наразі статус учасника бойових дій волонтер отримати не може, тому що він виконує абсолютно іншу функцію. І знову ж таки, волонтер – це особа, яка добровільно сприяє, забезпечує і допомагає всіма силами. Якщо ж така особа хоче безпосередньо приймати участь в бойових діях, то у нас безліч механізмів, як людина може оформитись на військову службу або в будь-який силовий підрозділ безпекового блоку. Дякую. Дякую. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, досвід яких країн, можливо, воєн конфліктів зараз використовується для впровадження започаткованих процедур для законодавства в цій сфері? Можливо, експерти або фахівці з інших країн чи якихось організацій долучені до розробки такого законодавства? Дякую. Ну, я хотів вам сказати, що дивлячись на досвід передових країн Європи і США, зрозуміло, що відповідно по різним напрямкам діяльності нашого міністерства ми використовуємо досвіди різних країн. Ну, одним із найголовніших це є там досвід Сполучених Штатів Америки, досвід Великобританії, Хорватії, це Ізраїль, а також багато інших країн. Насправді світова спільнота дуже потужно об'єдналась навколо і безпекового питання України, і знову ж таки сприяють максимально, залучають своїх експертів. Ми постійно проводимо комунікацію,
З різними міжнародними організаціями. Навіть от вчора у нас була нарада з представниками Світового банку. Ми обговорювали точки дотику, де ми могли співпрацювати. Позавчора ми працювали з благодійною організацією Caritas Україна, яка також активно показала себе. Ну і кожного дня у нас відбувається по різним напрямкам різного роду наради, спільні проекти. І цей Червоний Хрест міжнародний, і Червоний Хрест Україна, і багато-багато інших. Нам залучають експертів багато організації, які діють на території України, і в питаннях взаємодії з громадськими об'єднаннями ветеранів, те, як воно побудовано в інших країнах, вивчаються найкращі практики. Тому чітко визначити якусь конкретну країну не можна, тому що дійсно комунікація відбувається з багатьма країнами і на різних рівнях, але в залежності від напрямку діяльності залучається досвід більш успішних країн. Дякую. Дякую. Наступний коментар і питання від Інеси Атаманчук із Запоріжжя. Вдячна за роз'яснення щодо волонтерів. Та, можливо, більше, ніж волонтери, ризикують бійці тероборони, тим більше ті, які вже склали присягу. За яких умов матимуть статус учасника бойових дій бійці тероборони? Дякую за питання. Дивіться, в квітні місяці цього року нами було підготовлено законопроект і спільно з Комітетом соціального захисту, який очолює пані Галина Третьякова, зареєстровано законопроект 2121, яким ми передбачили можливість, і в подальшому він був прийнятий Верховною Радою, дякую народним депутатам, які одноголосно підтримали цю ініціативу. Цим законопроектом ми надали можливість військовослужбовцям підрозділів територіальної оборони, а також добровольчих формувань територіальних громад, які приймали участь безпосередньо в виконаннях бойових завдань по забезпеченню безпеки і оборони України, отримати статус учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, або, якщо, на жаль, такі особи загинули, для їх родин отримати статус члена родини загиблого захисника України. Відповідно, на виконання цього закону нами було на доручення прем'єр-міністра підготовано дві постанови Кабінету міністрів. Це 740, яка визначає порядок отримання статусу члена родини загиблого. Постанова 685 – це постанова, яка визначає порядок отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. І для Міністерства оборони України було визначено цим дорученням підготувати зміни до постанови 413, яка визначає безпосередньо порядок встановлення статусу учасника бойових дій. Відповідно, даний проєкт був підготовлений Міністерством оборони і наразі направлений до Кабінету міністрів. Після розгляду урядом і прийняття даної постанови, відповідно, у нас запрацюють механізми, і відомчі комісії запрацюють, відповідно, будуть надавати такі статуси. Але наразі очікуємо прийняття постанови 413. Тобто законодавче право на отримання статусу у нас в країні вже встановлено для вище зазначених категорій військовослужбовців. Ну і тепер після прийняття підзаконного нормативного акту далі будемо працювати. В 413 постанові хочу зазначити, що буде визначений чіткий перелік документів, які потрібно буде надати до комісії для того, щоб особа отримала даний статус. Але знову ж таки, держава має відповідальне відношення до цих процесів. Я дуже багато чув, що там умовно особи, які проходили військову службу, не виїжджаючи з Закарпаття, там, що вони отримують статус учасника бойових дій, це все маніпуляції, спекуляції, які десь гуляють і не дуже порядні люди розповсюджують, тому що відповідальне відношення всіх посадових осіб, які залучені в цьому процесі, і безпосередньо, якщо військовослужбовець, незалежно від того, де знаходиться військова частина, пункт постійної дислокації військової частини, але якщо особа приймала участь безпосередньо в бойових діях, вона має право отримати відповідний статус. Дякую. Дякую. Наталія Долгих, у вас є питання з Дніпропетровщини? Поки що ні, я уважно слухаю. І, в принципі, колеги, питання, які озвучили, отримала вичерпну відповідь.
Так. Колеги, тоді будемо потрохи завершувати. Я дивлюся, що більше питань немає. Пане Руслане, дуже вам дякуємо. Колеги, дякуємо, хто знайшов час, можливість долучитися до нашого колективного інтерв'ю. Бажаю всім гарного завершення робочого дня. Дякую. Дякую, на все добре, колеги.